Запорізька гімназія номер 6 відновить роботу початкової ланки. Таке рішення ухвалили на засіданні постійної комісії з питань освіти Запорізької міської ради 5 квітня. В обговоренні взяли участь понад 100 батьків, учнів та майбутніх першокласників гімназії. Нагадаємо, згідно з освітньою реформою, Запорізька гімназія номер 6 мала діяти як академічний ліцей без початкових класів. Натомість батьки вимагають залишити у закладі всі 3 навчальні ланки. Той заклад, який нам пропонують в якості заміни, він знаходиться 2,2 кілометри від Запорізької гімназії номер 6. Не здається чи вам про те, що для початкової школи це далеко. Голова постійної депутатської комісії з питань освіти Інна Пенчук повідомила, що до Міністерства освіти України 4 квітня надіслала листа з проханням залишити у Запорізькій гімназії номер 6 всі 3 навчальні ланки. Відповідь отримала наступного дня. Рішення про створення, реорганізацію, ліквідацію чи перепрофілювання типу зміни типу закладу загальної середньої освіти, незалежно від підпорядкування типу і форми власності, приймає його засновник, засновники. Давайте підемо на зустріч цим людям. А це ж Анатолій Григорович Сурінов. На сьогоднішній день з таким прийняттям рішення будь-яка школа наразі звернеться, і ми повинні будемо відкривати всі класи, всі ланки. Остаточне рішення про відновлення у гімназії номер 6 початкової ланки планують затвердити на найближчому засіданні виконкому. За словами заступника Запорізького міського голови Анатолія Васюка, через виїзд за кордон значної кількості дошкільнят наступного року у Запоріжжі бракуватиме щонайменше 90 перших класів. Він запропонував створити в усіх районах міста робочі групи у складі педагогів, громадських діячів та депутатів міськради, які не є членами постійної комісії з питань освіти. Перевірятимуть у запорізьких ліцеях відповідність вимогам освітньої реформи. Рішення про створення робочих груп ухвалять депутати на сесії міськради. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.